шановні глядачі! Це проект Еліф Б. Я рада вітати всіх жителів України з Днем Незалежності. Свято Байрам – День Незалежності, Мустақиллік Куню. Незалежність – Мустақиллік. Друзі, сьогодні Україна святкує 25-річчя. Достлар Бугунь Україна Єгримобєш Єлгана. Хайдете країна Ульке святкувати Хайдетмек. Mustaqillik. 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 Mustaqillik kunu. Mustaqillik kulu. Mustaqillik kunu. Bayram. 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 Meydan. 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 Bayramın hayırlarmak. Bayramın hayırlamak. Bayramın hayırlamak. Ukrayna bayram hayırlı olsun. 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 Україна bayram hayırlı olsun. Ukrayna bayram hayırlı olsun. Україна bayram hayırlı olsun. Сьогодні ми всі разом святкуємо свято на Майдані. Майдан кримсько-татарською мовою – Мійдан. Вітати зі святом Байрам Мен Хайрламак. Зі святом, шановна Україна! Байрам хайрлы olsun! Сайгылы Україна! До нових зустрічей, друзі! Корошкенді Достлар!